Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль. У студії працює Анастасія Чичко. Нацгвардійця Віталія Марківа в Італії засудили до 24 років ув'язнення. Таке рішення виніс суд присяжних в італійській Павії. Про це повідомив голова Християнського товариства українців Італії Олесь Городецький. Марківа звинувачують у причетності до загибелі італійського журналіста Андреа Рокеллі під Слов'янськом у 2014-му. Перед тим, як суд пішов у нарадчу кімнату, Марків мав останнє слово, сказав він. Патріот своєї країни, сподівається на чесний вирок. Підтримати Марківа на засідання прийшли кілька десятків людей, це переважно представники української діаспори в Італії, повідомив Олесь Городецький. Бійця батальйону імені Кульчицького Віталія Марківа затримали в аеропорту Болоньї 30 червня 2017 року. До Італії українець приїхав, щоб навідати матір. Марківа звинуватили у причетності до загибелі на Донбасі італійського фотокореспондента Андреа Рокеллі і його перекладача, російського правозахисника Андрія Миронова. В травні 2014-го ті загинули під час артилерійського обстрілу на Донеччині поблизу Слов'янська в селищі Андріївка. Згодом відео з їхньою обстріляною автівкою показали російські телеканали. Тодішній заступник генпрокурора України Євген Єнін у коментарі нашим кореспондентам після затримання говорив, мають докази невинуватості Марківа, зокрема це і свідчення очевидців. А на озброєнні батальйону імені Кульчицького, де служить Марків, в 2014-му не було мінометів, з яких стріляли по журналістах. Про відсутність доказів провини Марківа на засіданні говорив і його адвокат Рафаеле Делла Валле. Віталій Марків родом із Тернопільщини, народився 16 серпня 1989 року у Хоросткові. В 2003 році разом із матір'ю і сестрою переїхав до Італії, де закінчив технічний коледж, отримав громадянство Італії, працював діджеєм. В Україну повернувся в грудні 2013 року під час Євромайдану. Тоді в Києві був членом самооборони. З початком російсько-української війни став добровольцем у Нацгвардії України. Далі підписав контракт. Він був заступником командира взводу батальйону, брав участь у боях під Слов'янськом навесні 2014 року. Сьогодні у рідному містечку Віталія Хоросткові побувала і наша знімальна група. Ми зараз в рідному місті Віталія в Хоросткові. Це будинок, в якому він виріс. Тут мешкають його дідусь і бабуся. Як він міг його зустріти, коли вони були акредитовані на цій території, де сепаратисти їх там акредитували. А він був на українській території і за, там, я не знаю, за 10 чи за 8 кілометрів, як він міг з автомата застрілити цього італійського журналіста. Ну, от там все сфабрикували, все там якісь збирували тих, що проти нього, що вони бачили, що він застрілив, як він міг застрілити. О 15-й годині понад 1000 прочан з Тернополя зупинилися на відпочинок у Микулинцях. Зараз вони в дорозі до Струсова, там і заночують. Сьогодні вони вирушили на дводенну всеукраїнську прощу до Зарваниці. Цьогорічна проща присвячена 30-річчю виходу з підпілля Української греко-католицької церкви, повідомив єпископ Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Теодор Мартинюк. Після літургії в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці учасників ходи реєструють та ділять на групи. Марія Топарніцька з села Ренів Зборівського району розповіла, чому вирішила долучитися до прощі. З метою, звичайно, за здоров'я своїх дітей, близьких та рідних і за добру долю України, щоб нарешті закінчилася війна і був мир, спокій, злагода в нашій країні. Андрій Каплун – тернополянин, на прощу йде сам. Хочу попросити за здоров'я своїх рідних, своє, щоб було все добре в нас, ну, в мене, в родини, взагалі в всій країні. Волонтери сформували 28 груп прочан. У кожній близько 30 людей. Віталій Бойко допомагає учасникам прощі вже в 10-те. Ми йдемо колоною і допомагаємо утримувати порядок, щоб не розходитися, трошки, може, прискорювати темп, применшувати. Ну, якісь оголошення маємо. Між собою контактуємося через рації, які дає нам поліція. Виходимо з Тернополя, потім маємо Микулинці, Мишковичі, ночівля в Струсові. Наступний день, тобто завтра, ми йдемо Тютьків, Золотники і Зарваниця. Єпископ Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Теодор Мартинюк розповів, яка мета цьогорічної прощі.
Цього року є 30-та річниця виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. І, як звичайно, з огляду на те, що в Україні є війна, ми молимося також за мир в Україні. Отже, це дві головні теми цьогорічної прощі. Ми на вулиці Йосифа Сліпого. Понад 1000 прочан у ці хвилини вирушає на всеукраїнську прощу до Зарваниці. Ми у Миколинцях біля храму Пресвятої Трійці. Тут прочани зупинилися на відпочинок. Вони пройшли вже близько 22 кілометрів. Тернополянин Володимир Шишка йде на прощу з онукою Єлизаветою Марією. Їй рік і 9 місяців. Вона в нас така, бачите, коляску сама пхає, і їде в колясці, і трохи не сам їдемо. Ми ще машину маємо. Це дуже добре. Потім набагато себе краще почуваєш. І взагалі до Зарваниці треба почастіше ходити. Марія Гуменюк з Тернополя розповіла, про що молиться в дорозі. Я йду дякувати Господу за те, що мені Господь посилає, за все. Прошлого року у мене чоловік дуже захворів. І такий, що сказали, діагноз страшний, але дякувати Господу, Господь, бо я здоровив його, і я пообіцяла, що я далі буду ходити. Хоча й сама не дуже годна, але дякую Богу. Прощі до Зарваницького духовного центру відбувається з 1989 року, розповів керівник прес-служби Тернопільсько-Зборівської архієпархії отець Олег Харишин. Українська греко-католицька церква діяла в підпіллі 44 роки, з 1946 по 1989. 17 вересня 1989 року відбулася перша 200-тисячна хода віруючих Львовом. 29 жовтня греко-католики повернули собі першу святиню – храм Преображення Господнього. І на завершення про спорт. Сьогодні в Яблуневі Гусятинського району відбуваються змагання з богатирського багатоборства серед команд місцевих об'єднаних територіальних громад. Уже відбулися змагання серед команд віком від 14 до 16 років Коцюбинецької, Васильковецької, Хоростківської, Гримайлівської і Гусятинської об'єднаних територіальних громад, повідомив співорганізатор змагань Володимир Ванджура. Склад команди – 5 чоловік, 3 хлопців, 2 дівчат. Види, які виступають – це в першу чергу піднімання гірі, перекидання колеса, підтягування, присідання штангою дівчата, стрибки в мішках дівчата, стрибки на скакалках дівчата. Майже такі види, але набагато складніше. Там і піднімання каміння на підістал, і перенесення коромисла, і перекидання колеса 230 кілограм. Серед старших учасників в двох вагових категоріях – до 90 і поза 90 кілограм. Більше новин дивіться у підсумковому інформаційному випуску о 18:30, а вже за мить в прямому ефірі програма «Виборчий округ». Не перемикайте.